8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 рази порушили режим тиші російські найманці минулої доби неподалік Опитного. Атакували українські позиції з мінометів 82-го калібру, а біля Гнутового, Широкіного та Водяного – з гранатометів і стрілецької зброї. Внаслідок обстрілу один український військовий зазнав осколкового поранення. Неодноразово вечорами чути рух техніки, пересування. І це важка бронетехніка, тому що неодноразово було чути танкові двигуни. Якісь дії є. Чи це гра м'язами, чи це підготовка до якихось рішучих дій, в даний момент сказати не можемо. Ну, ми готові. Президент України провів зустріч з головою військового комітету НАТО Стюартом Пічем. Володимир Зеленський подякував Альянсу за підтримку, зазначив, що Україна неухильно дотримувалася режиму припинення вогню на Донбасі від липня і до грудня минулого року. Тоді, за словами президента, фіксували лише поодинокі постріли і істотно поменшало загиблих. Але від початку цього року ситуація на фронті ускладнилася і Україна вже втратила понад 20 військових. Сполучені Штати можуть запровадити нові санкції проти оточення Путіна. За даними агентства Bloomberg, адміністрація Байдена вже завершила перевірку ймовірного втручання Росії в американські вибори та участі в кібернападах на державні органи. І нині складають санкційний список. Туди, крім людей, близьких до очільника Кремля, можуть потрапити і структури, які організовували кібератаки. У березні президент США вже оголосив про санкції проти російських чиновників через арешт та отруєння Навального. 1,5 мільйона гривень. Ось стільки обійдеться ремонт Офісу президента після акції на підтримку Сергія Стерненка. Нові розрахунки в Держуправлінні справами озвучили на запит Радіо Свобода. До суми входять очищення фасаду будівлі від графіті, нові вікна і двері. Саме заміна останніх коштуватиме найдорожче – 1 160 000 гривень. Нагадаю, у день народження Сергія Стерненка його прихильники масово зібралися під Офісом президента. Там палили фаєри, розмалювали стіни фарбою, пошкодили двері, жбурляли у вибиті вікна димові шашки. Майже 15,5 тисяч нових заражень коронавірусом в Україні минулої доби. 481 людина померла від ускладнень. Це найвища добова смертність за всю епідемію. Ушпиталили напередодні 5,5 тисяч хворих. Це теж рекорд. Найбільше нових інфікованих у Києві, на Одещині, Львівщині та Харківщині. Від початку протиковідної вакцинації першу дозу сироватки отримали понад 320 тисяч українців. Сьогодні пріоритет вакцинації – це медики первинної ланки. Це працівники соціальної сфери і люди поважного віку 80+. Тому я звертаюся до дітей, до онуків, до родичів. Будь ласка, допоможіть вашим близьким записатися на вакцинацію. Записатись людей такої категорії до пунктів щеплень можна досить просто – через сімейних лікарів або звичайним телефонним дзвінком до реєстратури. Ми максимально спростили ці процедури. В Україні побільшало заражень коронавірусом серед дітей. І багато маленьких пацієнтів потрапляють до лікарень з ускладненнями. У Дніпрі навіть відкрили ковід-центр на базі обласної дитячої лікарні. За перші дні роботи половина відділення вже заповнена хворими. Більше про цю ситуацію Олена Мандалюк. Три тижні 11-річний Дмитро бореться з ковідом. Хлопець згадує, недуга застала його зненацька. Однієї миті стало важко дихати. Задихався. До лікарні він потрапив із двостороннім запаленням легень. Весь час поруч була мама Олена. Жінка розповідає, спершу лікувалися амбулаторно, а коли стало гірше, Дмитра ушпиталили до 6-ї міської лікарні. І вже там поставили діагноз – ковід. Уражені легень – 50%. Ходили к сімейному врачу, він сказав, що просто простуда. Да, він сказав, що в ОРЗ написав там дишати. Сироп от кашля, и все. А мы потом сами поехали в шестерку. Очень много жидкости было. В правом было сразу 2 литра откачали, а в левом 800 грамм. И здесь он уже литр опять. Второй раз пробивали.
правий. Дедалі частіше з ускладненнями від коронавірусу до лікарень потрапляють діти, тому в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні відкрили окремий ковід-центр. Він розрахований на 10 пацієнтів. За кілька днів роботу відділення вже заповнене наполовину. Почастішили й випадки складного перебігу хвороби дітей. Як правило, не завжди на первичному рівні можуть сопоставити всі дані лабораторні і клінічні і виставити той діагноз, який потрібен. І тільки вже діти попадають к нам, ну, останні діти, які попадали к нам, они попадали достаточно в тяжелом состоянии. Но особенностью детского возраста является то, что вовремя начатая правильная терапия приносит очень хорошие результаты. И в течение там, недели-двух нормальной интенсивной терапии эти дети полностью восстанавливаются. И с чем повязаны резкий сплеск захворенности среди неповнолетних? Медики мають припущення. Вирусы мутируют, есть новые штаммы, которые уже определены. Поэтому, может быть, один из факторов является новый штамм. У медзакладі кажуть, якщо так буде й надалі, готові розширити відділення до 50 ліжок. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Уже з наступного тижня підприємці та їхні працівники зможуть подати заявки на отримання допомоги від держави. Напередодні уряд запустив цей механізм. Я нагадаю, ФОПи також можуть розраховувати на додаткові виплати від місцевої влади. Про які суми йдеться, вирішуватимуть окремо. А от що гарантує центральна влада, пояснив прем'єр. Цей механізм підтримки вже працював взимку, і ми його повертаємо в регіони, що перебувають у червоних зонах. Виплати, як і минулого разу, будуть здійснюватись автоматично після подання заявки на портал або в застосунку «Дія». Зареєструватись на отримання допомоги від держави в розмірі 8 тисяч гривень можна буде вже наступного тижня. Польща продовжує локдаун ще на 10 днів. Про це повідомили в тамтешньому МОЗі. В країні стрімко шириться британський штам коронавірусу. Це 90% усіх нових інфікувань. Попередньо суворі карантинні обмеження мали тривати до 10 квітня. За новими вимогами зачинили перукарні, салони краси та дитсадки. Також не працюють будівельні, меблеві магазини. Спортзали відчинені лише для професійних атлетів. А у німецькій землі Саар карантинні обмеження послабили, попри непросту епідемічну ситуацію. Це ковідний експеримент. Що саме дозволили жителям регіону? І чи є в місцевої влади план, якщо крива інфікувань стрибне вгору? Розкаже Тетяна Логунова. Зайняті столики на терасах кафе та ресторанів, відчинені спортивні студії, торгові центри, кінотеатри та галереї. Якщо більшість німців тільки мріє про таке послаблення карантинних обмежень, то жителі землі Саар уже насолоджуються свободою. Цей регіон Німеччини на собі тестує модель поетапного виходу з локдауну. І це попри непросту епідемічну ситуацію. В Саарі щодня фіксують понад 90 нових інфікувань на 100 тисяч жителів. Ми вирішили послабити обмеження щодо приватного та громадського життя. Відтепер на свіжому повітрі проводити час разом можуть компанії до 10 людей. Кафе і ресторанам дозволено обслуговувати клієнтів на терасах. Відновити роботу можуть фітнес-центри, театри та кіно. Щоб позайматися спортом або подивитися нову виставу, треба мати свіжу довідку про відсутність коронавірусу. Перевіритися на антигени можна в численних тест-центрах у різних містах регіону. Послуга безоплатна, результат готовий за 20 хвилин. Настрої наших клієнтів різні. Більшість рада, що може знову повернутися до тренувань. Але є і такі, що займаються спортом чи не щодня. Вони, звісно, не хочуть так часто здавати тести. Без тесту можна посидіти на терасі кафе чи ресторану, якщо, звісно, не лякає зовсім невесняна погода. За такої температури ми тут довго не посидимо, але все одно хотіли спробувати. Це перший день, коли ми відчуваємо трохи свободи. Це треба відсвяткувати. Утім, вихід з локдауну святкують не всі. Скептики побоюються, що через відмову від обмежень кількість нових інфікувань стрімко зросте. Це помилка. Поживемо так місяць чи два, а потім усе знову закриють. І почнемо боротьбу з епідемією спочатку. Особисто я не користуватимуся цими послабленнями. Я думаю, тут не минулося без політики. Наступного року в нас земельні вибори, тож прем'єр уже починає кампанію. Влада землі вже заявила, якщо кількість хворих почне зростати, експеримент негайно зупинять. Якщо ж ні, жителі землі отримують ще більше свободи.
Тетяна Огунова, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ну і поки що це все, про що ми встигаємо вам розказати. Але більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.